та богопосвячені особи, улюблені брати і сестри. Сьогодні в Львівській архідіецезі важлива подія, яка припадає на особливий день свято святих архангелів Міхаїла, Гавріїла та Рафаїла. В першому читанні святого Йоанна ми почули про битву архангела Міхаїла зі сатаною та про його перемогу. Про те, що сатана був скинутий з неба у відхлань. Ім'я архангела перекладається «то як Бог», а отже можна сказати, воно є повністю протилежне до того, чого прагне сатана. Він бажав бути рівним Богові, не хотів підпорядкуватися йому, вибрав дорогу спротиву і боротьби з Богом. Архангели та ангели – це створіння, які, як і люди, мають вільну волю. Тому частина їх вибрала Бога та служіння йому, а інші відмовилися слухати Бога і пішли служити Люциферові. Цей поділ на добрих і злих ангелів, ця драма непослуху, перейшла потім на людей, які спершу піддалися спокусі і первородному гріху, а пізніше коїли багато інших гріхів. Дотепер є люди, які, як злі духи, не бажають слухати Бога, хочуть бути як Бог, самі собі встановлювати закони відповідно до власних забаганок, пожадання та вигоди. Таких людей зустрічаємо в щоденному житті і не раз запитуємо про те, чому вони вибирають зло, чому бути ворогом для інших здається їм кращим від того, щоб бути другом. Люди, які не бажають бути слухняними Богові, вже на землі створюють собі та колишнім пекло, адже гріх, непослух, ведення законів, які суперечать Божим постановам, ведуть до зла, наслідком чого є страждання, фрустрація війни. Тому ми потребуємо місця, де буде проповідувана інша дорога, згідна з Божими наказами і заповідями. Потребуємо таких місць, де не лише можна торкнутися до святості, а й навчитися, як нею жити і здобувати її через послух Богові та свідомий вибір «Так хочу служити тобі». Таким місцем стане ця каплиця, а в майбутньому новий костел. Це місце, де буде пригадуватися споконовічна правда про те, що добро перемагає зло, що Божі істоти сильніші від злих, що вони дані людині для допомоги в боротьбі зі злом, гріхом, що вони стають біля нас і допомагають у цій добрій доброті для Божого царства. Тому дякуємо Богові за таких могутніх, святих, слухняних і відданих Богові і нам заступників, які в важливих подіях є з нами і підтримують цю велику справу. На протязі багатьох років спільнота Львівської церкви намагалася утворити парафію на Левандівці. На протязі багатьох років ми борилися за справедливе ставлення та створення можливості мешканцям цього району Львова для забезпечення їх релігійних прав, гарантованих Конституцією. З різних сторін ми чули про потребу будови храму
де наші вірні могли би практикувати свою віру. Це прагнення не були лише сентиментальними спогадами, а потребою серця. Перед цими проханнями та потребами не можна було бути глухим, і ми вдячні цим вірним за їхню наполегливість, бо це вона стала причиною утворення парафії та віддання її під опіку спільноти отців-місіонерів. Сподіваюся, що ця присутність і праця стане продовженням присутності їх у Львові, як це було перед Другою світовою війною. На руки тут присутнього настоятеля провінціала отця Леоніда, дякую за рішення згромадження отців-місіонерів святого Вінтенція Павло про прийняття на себе труду творення парафії та будови храму Пресвятої Діви Марії чудотворного медальйону. Дуже дякую отцу Владиславу, настоятелю тейже спільноти, за прийняття цієї місії. Але перш ніж виросте тут святиня і допоміжні душпастерські приміщення, тимчасову роль буде виконувати ця освячена сьогодні каплиця. Нехай тут зростає слава Божа, нехай звідси виходить повчання та заохочення до послуху Богові про перемогу добра та подолання всіх труднощів, які на нашій дорозі ставить сатана, вічний ворог людини. У цей радісний день хочу виразити вдячність Богові за благословіння з сьогоднішнього дня та цієї справи, адже без Його благословіння ми не зробимо нічого доброго. Дякую всім гостям, мешканцям Левандівки та місцевій парафіальній спільноті, яка лише народжується тут. Радію з присутності децизіального і монашого духовенства. Господь сказав: «Одні других тягарі носіть», тобто допомагайте, потішайте, підтримуйте одні других. Сьогодні, як мені здається, ці слова оживають в цій каплиці, яка повстала завдяки людям доброї волі, яких Бог нехай благословить і обдаровує миром. Амінь.